Ви сказали військово-політичного, я б, можливо, сказав би політик військового, тому що очевидно, що в цьому питанні значно більше політики, от, але також це може мати суттєві і негативні наслідки для військових справ. Стосовно того, наскільки це можливо і ймовірно, ну, виглядає все так, що начебто процес запущений. Інформаційна кампанія вже в розгарі. Ось, і ну, я боюся, що все-таки рішення відбудеться. Хоча, повторюсь, ще не пізно все-таки зупинити. І сподіваюся, що хтось тим, хто ініціює це рішення, і особливо тому, хто його буде ухвалювати, пояснять, що користі від цього не буде, а шкода може бути нанесена, ну, якщо не непоправна, то надзвичайно велика. В принципі, мені зрозуміло, тому що є головнокомандувач Збройних сил, і він відповідає як за планування, так і за виконання операцій. У військових, при тому всьому, наскільки б там не був високий рівень демократії в суспільстві, військових все одно є вертикаль. І коли там говорять, що ну, якісь наслідки, чи які можливі наслідки, в будь-якому разі військові більше, ніж інші колективи, готові до того, щоб сприймати рішення і підкорятися йому. Ось тому тут якби певний позитив в тому, що є з одної сторони сильною такою якістю військової організації, з іншої сторони, є також в цьому певні недоліки. Якщо говорити про можливі альтернативи заміни, то ну, перше, давайте все-таки погодимося, що в Україні є не один генерал, який здатний виконувати цю функцію, чи буде він краще з цим справлятися, чи буде він з цим гірше, яку новизну він може принести. Ми це можемо сказати лише не в момент призначення, а через певний час після того, як він, ну, ми зараз теоретичну ситуацію розбираємо, іпотетичну, тобто після того, як цей новий командувач, можливо, буде призначений. Але в будь-якому разі призначення людини на посаду вимагає певного часу, це тижні, а можливо, і місяці для входження в цю посаду. Тобто буде якийсь певний транзитний період, і ну, зараз це теж те, чого ну, дуже небажано було б робити. Будь-яка затримка в будь-які збої в управлінні можуть мати дуже трагічні наслідки. Ой, я боюсь, що нам не вистачить ефірного часу, тому що, в принципі, це стаття доктринальна, і це стаття, яка містить собі візію, стратегію, як хто хоче називати. Ви мені можете підказати, чи ви пам'ятаєте, що CNN після публікації статті публікувала свій власний матеріал, який пояснює, чи вони намагаються пояснити, як вони зрозуміли цю статтю. Тобто для мене це ще одне підтвердження високої якості цього матеріалу. Ну, а якщо так, ну, дуже стисло намагатися от щось виокремити, то перш за все йде про нову філософію бойових дій. І, власне кажучи, на це звертає увагу, коли там якісь окремі виділяються технічні, практичні речі. От, але ключове – це нова філософія бойових дій. Це поєднання традицій з врахуванням тих технологічних інновацій, які зараз. Це акцент на збереження людського життя. Ну і ще один момент, який на мене теж також, для мене теж також важливий, це визначається певний період часу, за який Україна може, якщо почати негайно робити цю справу, може досягти переваги над противником, на боці якого економічні переваги в економічному, людському ресурсі. Він говорить про 5 місяців, які необхідні для того, щоб створити ці нові технічні засоби, підготувати людей і застосувати їх на лінії фронту. Тобто, якщо дійсно це відбудеться, і на цей момент це десь буде початок літа,
Тоді, можливо, в Україні і з'явиться це вікно можливості, коли Україна зможе повторити, ну, якщо не наступ, контрнаступ, то принаймні перехопити стратегічну ініціативу на полі бою. Звичайно, я слідкую постійно за тим, за тими законопроектами, за процесом обговорення. Але ми з вами всі прекрасно розуміємо, що найкращий закон не вирішує проблем. В кращому випадку він створює базу чи рамки, в якій можна цю проблему вирішити. Давайте також ми з вами згадаємо, як питання мобілізації перетворилося в проблеми мобілізації. Тобто ця проблема з'явилася не сьогодні. І ключове, що необхідно вирішити, це те, що зараз політики і цим законом також в процесі як його підготовки, так і те, що там в тексті цього закону, вони все одно намагаються перекласти основну відповідальність на військових. Але якщо звернутися до інших законів, в тому числі закон про мобілізацію, ну він має довшу назву, але умовно, і низка законів, в які вносяться зміни цим проектом закону, то там ми бачимо цілий перелік, починаючи від Верховного Головнокомандувача, тобто президента України, включаючи всі міністерства, місцеві органи влади. І військові там відіграють, маю на увазі, ці так звані військкомати, лише одну із ролей, кінцеву, але лише одну із ролей. Відповідальність головнокомандувача Збройних сил і Генерального штабу наступає вже, в принципі, на етапі, коли ці люди відібрані і надіслані в Збройні сили. Тоді так, вони відповідають за їх підготовку, за їх якісну підготовку і за їх застосування вже відповідно до тих військових спеціальностей, до рівня натренованості. Ось. Але, як на мене, оця ключова проблема не вирішується, принаймні я не бачу зараз на цьому етапі. Не знаю відповіді на ваше питання, і я думаю, що це добре, тому що ми іноді надто захоплюємося відкритістю. Що дає, якщо дійсно хтось розкриє ці плани, об'єктивно плани для нашого ворога, то я думаю, що вони будуть тільки аплодувати цьому. В будь-якому разі хотілося б сподіватися, що є інформаційна політика. Тобто це не просто як от в такому нормальному мирному житті, от хто перший його оголосить, тому і припишуть цю заслугу. Хотілося б вірити, що є скоординована інформаційна політика, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що війна йде не лише безпосередньо в окопах, війна йде також в інформаційному просторі. Тобто іноді доцільно, наприклад, зробити анонс, якщо ця зброя не поступить ще найближчі там кілька тижнів. Але ми бачили так інші приклади з ракетами Storm Shadow, коли буквально там, образно кажучи, через кілька хвилин після того, як оголосили, що Україна отримує Storm Shadow, перша ракета Storm Shadow вразила ціль на території Росії, вірніше, окупованій території важливої. Луганської області. Тобто може бути і такий підхід, і такий. Але повторюю ще раз, хотілося б вірити, що ці меседжі вивірені так по часу подачі, так і хто їх буде говорити і в якій формі.